фільм до кінотеатрів, я не один раз вже чув, у нас там відтінки сірого стоять, нам зараз ніколи зважено займатися і так далі. Тому що вони не вірять в український фільм, тому що вони не вірять в документальний фільм, і тому що це один фільм, їм треба, вони купляють пачками, тобто для них це лише товар. Це дійсно зброя масового враження, і вона працює, в даному випадку, не з мозком навіть, а з серцем. І якщо нам вдасться достукатися до такої кількості сердець, це щось змінить. Деякі власники кінотеатрів це розуміють, деякі ні. Ми показали цей фільм зараз вже в кількох містах, це Київ, Львів, Тернопіль і сьогодні Луцьк, так? І в Чорткові вчора показували теж. Щоразу це був не просто повний зал, а людям не було місця навіть в проходах. В мені щось там відкрилося те, що ніколи не відкривається тут. Почав думати про якусь мить. Мить життя і цінність тої миті, і ти живеш, можливо, в останню хвилину, і це от відчуття дає розуміння, куди себе спрямувати в житті. Що кожен бієць, який там перебував, натішиться кожній хвилині цього життя, яке їм Бог дає, напевно, ще прожити. От, це класно. І коли я приїхав до добровольчого українського корпусу, то відразу зателефонував Івану і сказав: «Іван, я знайшов цих людей, які мають відповіді на наші запитання. І нам обов'язково треба зняти фільм про цих хлопців». Тому наше знімання, звичайно, відразу якби набрало іншого зовсім характеру. Ми знімали фільм з друзями. Був невеличкий такий спротив, там, не знімай мене знімай, не знімай тільки перший час насправді. Тому що коли хлопці побачили, що якби, ми робимо все те саме, що і вони, тільки наша зброя це не Калашников, а камери, то вони пішли нам на зустріч в усьому. Прикривали, допомагали. Ну, дійсно, ми працювали як команда, кожен був на своєму місці. І мені дуже приємно було попрацювати в такій зв'язці. Я сподіваюся, що те, що у нас вийшло сьогодні, воно дійсно варто всього того, що ви натерпілися, коли ми лізли зі своїми камерами. Хочеться садити город елементарно, там, будувати будинок, виховувати дітей. Це те, що хочеться. Наразі я вважаю, що мені потрібно бути тут. Чому? Я сказав. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чотири.